і при створенні об'єднаної територіальної громади на цих виборах я все максимально зробив для того, щоб це йшли депутати, а я їх називаю, що це йшла команда ОТГ, яка буде, не значить, це нічого не значить, що ви подумали, а я рішив. Ні, ні в коєму випадку. А що це команда, яка буде працювати на благо об'єднаної територіальної громади. І в нас це, вже ось після виборів, вийшло практично 99% – це однодумці, це які йдуть з одною метою. І це що? Іванівка. Це Іванівка, так. Це Іванівка. Да. Ну, ми для цього працювали, я більше 2-4 років працював. Я працював з людьми, що не з політичними партіями, а я працював з людьми, я все роз'яснював, і що готовий, да, кожного кандидата я готовив, індивідуально підходили.